Добрий ранок, все таке. Це буде таке от, планувалося спочатку там, розповісти про RPM packaging, потім там, пару днів тому я вирішив трошки додати в презентацію інформації. Тому це буде там такий ще невеличкий огляд, там, ну, загальний огляд Python Packaging. От, я думаю, що я не дав дуже багато інформації, ну, тобто, щоб запам'яталося. Так, мені запускати слайд-шоу чи просто буду клацати? Вас це не дратує? Значить, не дратує. Як удобно, як удобно. Тільки вийди, будь ласка, в той, в презентації. Такі ну, оце ж я і питав. Ой, окей. Так. Супер, дякую. Значить, я стисло розповім, в чому, ну не проблеми, в чому питання, з якими задачами стикаються девопси, ну і в принципі Python девелопери зі своїми пакетами, що є на ринку. Ну і там покажу один із варіантів. Це буде такий дуже basic штука, тому, ну, щоб не перевантажити вас всіх. Це, але це реально робочий варіант. І потім пропіарюсь, тому що Льоня, ну я там теж буду приймати участь, на пейсмейкері хочемо вже готовий варіант білдення RPM пакетів для Python показати там швиденько повний цикл. Сподіваюся, що я вкладусь в ті 45 хвилин. От. Значить, в чому проблема загалом з розповсюдженням? Ну, це не тільки проблема Python, це проблема з розповсюдженням програмного забезпечення. Тому що треба, щоб програмне забезпечення розповсюджувалось стабільно, надійно і безпечно. Що це означає? Щоб код, щоб операційна система знала про цей код, що він там існує і він виконується. Щоб надійність, це означає, зокрема, що всі потрібні для наших з вами, для нашого з вами Python-коду бібліотеки завжди були на, ну, в операційній системі або доступні для нашої аплікації, якщо там якась у нас віртуалка. Дуже важливо, щоб цей код встановлювався швидко, тому що бідні девопси іноді вимушені годинами ролити щось кудись. Про залежності я вже сказав. Отже, треба якось мантейнити пакети аплікації, зокрема пайтонівської. Ну, я так розумію, що всі тут знають, як виглядає сферична аплікація у вакуумі. Це десь. Це може бути стандартний USR-lib шлях, це може бути в /opt лежитека з набіром наших модулів. От, крім того, наша аплікація ще має, ну, там, певні ссылки на окремі бібліотеки. Наша аплікація в більшості випадків все-таки залежить від версії Python. І дуже-дуже хотілося, щоб ми могли дуже легко цим керувати. Щоб не треба було вручну або складними, дуже складними методами ставити потрібні додаткові бібліотеки. Щоб все, що зробив девелопер, якось легко ставилось на цільові вже хости або в цільові віртуалки. Тут я розповім, що в нас є загалом на ринку. З цим у нас насправді непогано. Ну, мабуть, перш за все треба згадати про
старий добрий RPM. Це правильний шлях встановлення програмного забезпечення для CentOS, RHEL і тому подібних дистрибутивів. Ну, власне, аналог для Debian Ubuntu – це деп-пакети. В чому перевага цих штук? По-перше, дуже легко інсталювати. По-друге, це швидко. От, і що важливо, операційна система бере на себе та перевірка цілісності пакетів і їх розрулення їхніх залежностей. На жаль, цього, наприклад, Python, власне, не має сам в собі. Ще велика перевага RPM-пакетів, що в більшості випадків source code, джерельний код, мені не подобається це слово, джерельний код компілюється вже в потрібну форму один раз і потім дуже швидко сетапиться. Більшість пакетів для Python, на жаль, того нормально не вміють. Отже, це щодо RPM вважається правильний шлях. Загалом Python розроблявся давно, ще минуле тисячоліття, і з самого початку він не мав він мав певні проблеми з пакетними менеджерами, з розрулюванням залежностей тощо. І десь тільки в останні роки появилася така нормальна річ, як PuPi. Це Python, ну точніше воно правильно казати PyPI, але я його називаю PuPi. Це офіційний репозиторій програм для Python. Python-девелопери для своїх речей, для пошуку потрібних бібліотек, в 99% використовують цей самий PuPi. Це класно, там багато програм, багато бібліотек. Пітоністи це знають, як там шукати, знають навіть, як у себе ставити, використовуючи, там, наприклад, програму PIP. Але ця штука має певні проблеми. По-перше, uninstall іноді нормально не працює. Uninstall чогось там. Тобто на цільовій системі можуть залишитись певні артефакти. І друга велика проблема, якщо, наприклад, наша з вами сферична аплікація в вакуумі вимагає додаткових речей, написаних на C, ну, наприклад, це може бути якісь специфічні конектори до баз даних, там, неважливо, це абстрактний Postgres чи якась там Mongo може бути, що завгодно, PAPI тяне джерельний код і починає його кожен раз при встановленні або апдейті компілювати. Це дуже і дуже довго. Ну і ще певна проблема, чистий PAPI не дозволяє білити так звані isolated environment, як називаю, ізолієнтами. Якщо я так кажу, то розумієте, що це. Тобто давайте уявимо собі, що в нас є якась написана давно аплікація, причому девелопери вже пішли з проєкту, наприклад, заснували свій стартап, і ви не можете цю аплікацію, просто не маєте ресурсів на проєкті, цю аплікацію підтримувати під більш новий Python. Бо аплікація написана під Python 2.5 якийсь, там вже давно версія 3. Допоможе якась контейнеризація, або дедалі розповім про Virtual Environment. Чистий PAPI це не дозволяє. Так, а як мені тут клацати? О. Це дозволяє віртуальний environment від Python. Тобто це спеціальна штука, яка
від в певний каталог просто складає відповідно з вашими інструкціями всі потрібні бібліотеки, і все це красиво працює з мінімальними накладними розходами. Тобто той застарілий код буде там собі прекрасно працювати з Python 2 і Django 1.0, поки у вас на проєкті не появиться новий девелопер. Отже, Virtual Environment – це класна штука. Є в нього мінус. З коробки встановлення програм, оновлення програмного забезпечення або певні зміни туди також встановлюються дуже-дуже-дуже довго. Тобто фактично та ж сама проблема, як і у PyPI. Там ще в дописах до блог-посту написали, що ще є якась штука класна, красива. Може бути. Як вона, господи, я щось лінку випадково закрив. SDO. Конво, чи як воно там називає? Конда, сорі, вибачте. Я з нею не працював. А те, що я тут описую, це те, з чим я точно працював. Рішення тут може бути одне. Треба якась штука, яка буде з однієї сторони розуміти те, що пише, ті всі залежності, імпорти і так далі, які написані девелопером, я маю на увазі Python девелопером, і з того опису згенерує RPM-пакети. Що це дозволить? Що це, ну, в чому бенефіт такої штуки? По-перше, девелопери пишуть звичні для себе мові, що потрібно для їхньої аплікації. Далі має бути згенерований певна штука, так званий RPM-пакет. Ми його скомпілили один раз, перевірили, потестили, і вже спокійно, швидко деплоїмо скомпілений код. Ця ідея давно прийшла в голову, і вже більше, здається, 4 чи 5 років тому всякі утиліти, які з Python-коду роблять RPM-пакети, нормально вже працюють. Тобто вони автоматично генерують залежності, вони пишуть нормальні інструкції для встановлення, все реально працює. Я не знаю, як ви розповсюджуєте свій код, але я досі ще бачив, як люди вручну сапортять, правда, це було рік тому, люди ще вручну сапортять білдання своєї аплікації. Тобто кожен раз правиться спекфайл, мучаються. Це все можна автоматизувати. На ринку існує дві таких програми. Як сказати, PIP2RPM є через букву I і через букву Y. Вони насправді дуже подібні за функціональністю. Єдине, що друга програма через Y, PIP2RPM, вона краще працює з підтримкою Virtual Environment. З іншої сторони, перша та, що через I, мені вона кажеться гнучкіша і якось вона приємніше працювала. Але можливості одні й ті самі. Принцип роботи такої програми, вона тупо бере, стягує пакет з репозиторія PyPI, про який розповідав раніше, генерує відповідний спекфайл, який може бути побілдений, а потім встановлений. Це з того, що можна сказати про так званий транслятор з Python в RPM.
Зрозуміло, що те ж саме існує для Ubuntu і для Debian. Ну, давайте, наприклад, уявимо, що ви на проєкті, я не знаю, пишете якісь support скрипти, ну, для певної аплікації, яка має ці скрипти мають встановлюватись у клієнта та на машинах. Причому клієнт, як завжди, цінить свій час, і він не хоче кожен раз запускати всякі там pip-апдейт, ваша аплікуха і так далі, і так далі. Ви пишете один раз програму, а далі через py2rpm або py2debian складаєте, ну, тобто кладете в клієнтський репозиторій, і воно там вже по крону, це програмне забезпечення, просто апдейтиться. Ось великий бенефіт таких програм. Є РП, є транслятор з Python, з Python-івського Virtual Environment в готову RPM-ку. Тобто ви один раз, ну не ви, а скоріше девелопер Virtual Environment кладе оту нашу сферичну, давно написану програму, старі певні бібліотеки, старий Python, все це швиденько загортається в одну велику товсту RPM, яка там може розкладатися по якихось дата-центрах. Так що, в принципі, білдення Python-івського коду не таке вже й складне. Там у нас більше проблема, що коли вибрати. Ну, з мого досвіду, все, що нам треба, я формалізував от такі от три поради. Тобто, якщо наш код достатньо простий, не треба ніяких специфічних речей на кшталт обфускації кода. Ну, знаєте, буває таке, що ми не хочемо, або клієнт не хоче, щоб його код дуже швидко, ну, бізнес-логіка, наприклад, була швидко осілена конкурентами. Тобто це звичайний простий код, який там, я не знаю, збере якісь метрики з хост-системи, кудись там запхає в якийсь абстрактний, я не знаю, в абстрактну кібану з графаною. Такі от прості випадки ми можемо просто руцями зархівувати, зжати наш код в RPM-пакет. Тут у нас на SDO десь місяць чи півтора тому я розповідав про основи RPM-білдення. Можете почитати там, як це робиться. Це реально дуже швидко. Вам не треба мучитись з тим, щоб писати великі пайтонівські сетапи. Якщо щось більш складне, тоді вже треба pip to RPM, ну або конвертувати в Debian пакети. Я не знаю, який може бути приклад цього. Наприклад, у вас там є Django, до неї купа модулів додаткових, які щось вибирають, якісь дані звідкись, обробляють і складають в Django і так далі, і так далі, тоді вже краще за все, мабуть, робити pip-пакети. Більшість девелоперів мають, ну, я маю на увазі Python-девелоперів, мають вміти робити такі пакети. Далі DevOps і девелопер разом беруть і використовують pip-to-rpm і Py2Deb для того, щоб скомпілювати вже готові для встановлення пакети на клієнтських системах. Ну, останній варіант, зрозуміло, що якщо вам треба, наприклад, менеджити купу застарілого чогось, тоді вже використовуєте Virtual Environment і RPM Venv. Ну і також, це зараз достатньо модна штука, хоча не завжди можна її використовувати, це оркестрація встановлення, підтримки, оновлення пайтонівського коду. Це реально працює, але ну, не завжди може бути.
Там, наприклад, ваші скрипти роздаються клієнтам, та, і ви не можете централізовано менеджити. Тоді це, зрозуміло, не підходить. Якщо дата-центри якісь, то Ansible прекрасно з цим працює. Встановить, витягне з PyPI сайту потрібні бібліотеки, от, встановить все, що треба, зробить. Я це перевіряв пару разів. Не дуже складний проєкт був, але працює реально прекрасно. От, в принципі, і все, що треба знати, коли, що вибрати з тих варіантів, що я розповів, які основні плюси і основні мінуси цього всього. Ну і, мабуть, вже прийшов час показати це, бо я так трохи довго розповідаю, бла-бла-бла, хочеться перевірити, як воно працює. Я підготував, от реально, типовий такий, типові проблеми, з якими стикається там абстрактний девелопер на Python, та? Коли йому треба от, ну, от вимоги проєкту збілдати з його коду, ну тому що клієнт отаке хоче. Я розповідав трошки раніше, що є PI to RPM. RPM. Це один із варіантів. Ну, я їх називаю для себе транслятор з Python в RPM. Ну, тому що хтось так мені сказав, коли ми обсуждали цю тему. Я не знаю, як коректно назвати. Ось так достатньо якісна. Що вона дозволяє? Ви можете взяти якийсь абстрактний пакет, сказати, для якої версії Python збілдати. Ви можете вказати, який темплейт використовувати для збірки цієї RPM-ки. Далі там ще, наприклад, використовувати Virtual Environment, все це спакувати в одно, чи ви, там, я не знаю, хочете хочете збілдити звичайний стандартний RPM-пакет. Штука реально класна. Єдина проблема, що вона там використовує пару додаткових лібів, які мені не дуже подобаються, але реально це працює. І давайте от за допомогою, я його вже встановив оцією командою pip install pip і install pip to rpm. Все, після того всі проблеми з першим встановленням цієї тулзи зроблені. І тепер ми нею вже побілдаємо саму себе. От я забув одну штуку написати, ладно. Вибачте. Pi to RPM. Цією штукою білдаємо саму себе RPM. Єдине, що в таких випадках ми можемо просто подивитися спекфайл, а ми одразу білдати SRPM, ну, точніше, білдати всі RPM-ки. Я одразу буду білдати RPM-ки, тому що в мене певний досвід є. PIP to RPM стягне з python.org потрібну нам бібліотеку, сам він це розрулить. Ось, розпакує її, витягне всі потрібні бібліотеки, які вказав розробник при розробці, і згенерить
потрібний спек-файл і спробує його збілдити. На жаль, тут є один момент. Девелопери Python думають по одному. Ті, хто створює, мантейнери операційних систем думають трошки по-різному. Тому веселого життя не буде, зовсім простого. І в більшості випадків вам треба буде вносити певні мінорні зміни. Якщо ви бачите надпис «Error», це означає, що вам треба брати пляшку віскі і йти до девопса, щоб разом з ним сісти і переглянути, що сталося. На щастя, в даному випадку я можу ту пляшку зекономити віскі, тому що тут достатньо проста штука. В якійсь там строчці 28 unknown tag. Це специфічно до збірки від розробників Red Hat. Тому я просто видалю цю стрічку 28. Мені просто ліньки зараз правити, там трошки треба. Воно для нас не критично наразі. Наприклад, ви поговорили з девопсом, дещо підправили, ідете далі. RPM, build. Тут хтось не знає різницю. Ну, хтось тут не знає, як білдити RPM-ку, вибачте. Ну, в таком случае мы можем всех отправить на твою предыдущую лекцию, о том, как, что такое да, RPM, там да. И вот, там можно все почитать. Я завжди пропоную білдити одразу RPM мінус BA, тобто RPM-ка, яка в собі містить джерельний код і спек-файл. Коли я розповідав про RPM, я не пам'ятаю, чи сказав я, чи не сказав, от таку штуку, що RPM містить таку от класну, ну тобто RPM це був свого часу, це була певна революція у встановленні пакету, тому що в спек-файлі можна, як би так сказати, акумулювати експірієнс, да? Там один хтось щось підправив, потім другий там додав і так далі, і так далі. Ну, і от тому краще білдати завжди SRC RPM і, наприклад, той же спек-файл там кудись відкладати, бекапити, там білд закидати. Так, все, білдаємо. Другий підхід. Угу. Друга проблема виникає. Розробники Python думають, ну там мислять, от правильно сказати, ну тобто не думають, а ну там оперують двома поняттями Python 2 і Python 3. На жаль, наприклад, Red Hat люблять додавати ще мінорну версію. І кожен раз в нас буде проблема. О, мене чути? Так, прекрасно чути. Так, в мене проблема. Це насправді проблема цих мінорних, мажорних версій трошки залежить від операційної системи. Це не тільки до Red Hat, це ще й до CentOS, ну взагалі до таких подібних. Так, я може трошки нечітко виразився. Це насправді, як каже мій знайомий, дуже флемогонне питання. От. Мені... От, яке питання? Флемогонне. Ну, флейм визиває. Окей, я зрозумів. Ну, тобто, от який сенс писати, наприклад, Python 3.4, якщо я нормально не можу знайти в репозиторії Python версії 3.2? Ну, або 3.0. Та? Тобто, якщо там
в репозі rhel sim python 3, то він завжди буде там однієї, ну, тобто 3x, він буде завжди однієї версії. І от, ідея додавати цю мінорну версію, мені кажеться, трошки дурна. Ну, я тут не погоджуюсь своєї точки зору через те, що дуже часто в великих, ну, типу, в великих продакшн-системах люди мають свої RHEL-репозиторії, і інколи навіть по кілька репозиторів на різні версії того самого CentOS чи Red Hat. І дуже часто використовуються кастомні збірки тих самих Python, і різні продукти можуть використовувати різні мінорні версії. От. Через то, що, наприклад, хто там з третім Python достатньо давно працював, той знає, що різниця там між 3.4 і 3.6 достатньо колосальна. І, наприклад, продукт, який працює на 3.4 з всіма там бібліотеками, ну, та. Не заканає на 3.6. І я розумію, що то, типа, фішка там таких систем. Ну, я працюю з CentOS в основному. І фішка, що в RHEL лежить така версія, то це означає, що вона ніколи мінорна не поміняється. Але менше з тим, враховуючи там специфіку багатьох продуктів, то фрізання мінорної версії насправді є достатньо такою цікавою. Ага. Ну і плюс доповнити те, що специфіка встановлення кілька версій на CentOS і на Red Hat, там теж є свої нюанси, і там теж танці з бубном. Ну, типу. Ну, загалом, якби. Якби від нас не вимагалося танцювати з бубном, то ми б, мабуть, я не знаю, двірниками пішли всякими, я не знаю. Так, окей, так, я підправив. Що день грядущий нам год. А, так, вибачте. Я додав Python. Не додав, я встановив на систему Python. Так як я новачок зі спеками. От. Я не додав ще. Тобто мені треба в build requirement insert вписати коректні build requirement. Опс. А, блін. Мабуть, треба поставити. Крапочку треба, мабуть, поставити. Ну, ти не 30. Я не буду нічого міняти, я поверну це назад. Через декілька ітерацій, ну, це просто один із таких от звичайних. Це такий от середньоквадратичний звичайний випадок, що робить, як працює PIP2RPM. Тобто ми наступили на зовсім типові граблі, які показують, що вони можуть бути. І ці граблі дуже легко розрулюються. Я не пам'ятаю, з яку там штуку, щось підтримка Інтела, я роки два тому грався, і це було незабуваємое впечатлення, я не знаю, як то з ядом додати. Тобто спеку прийшлось ну, десь тижня два, щодня по одній-дві годинки приходилось витратити. Ну, тобто реально це було, ну, просто жесть. Весело, цікаво, довго, так далі і тому подібне. Там я трошки далі розповім, як виглядає спекфайл. Там насправді нічого складного нема для тих, хто працює з RPM, і нема багато складного для тих, хто знайомий з Python, хто писав або розбирався з PIP-пакетами. Головна ідея, що, наприклад, можна відрубати етапи тестування. Ну, тому що, наприклад, в більшості випадків спочатку треба розібратися з нормальним білданням. Коли вже пакет залізно білдається, тоді ми можемо розкоментати з нашого спек-файлу тест
і вже збілдати коректну версію. От, там не дуже складно. Але загалом, якщо у вас таке питання виникає, то завжди поговоріть. Ну, якщо ви девопс, то говоріть з питонщиком, а якщо ви девелопер Python, знайдіть девопса, щоб з цим розібратися один раз. Далі отой шаблон, ну, точніше, отой спек-файл переробіть в темплейт певний, і кожен раз підставляйте отой самий темплейт. Таким чином, якщо ви девелопер, ви собі спокійно. Так, що йому не подобається цього разу? Ага. У нього є тага PyToExe, він намагається тобі екзешник збудувати. Віжу, але я не пам'ятаю, де править. Поэтому мы идем уху. Простіше поставить PyToExe на систему. Да. Блінки. Я себе десь там в емулятора грається. Так. Тупо білдаємо. Все. Я просто відірвав тести. Я просто, як все має бути, за годину до презентації в мене почало місця, от, на Маку. Я не ту віртуалку видалив, я маю на увазі образ. Тому вибачте трошки затримки. Все. Хто знайомий з RPM, для нас важливо ось ці дві речі. Тобто, що в нас побілданий SRC RPM. І, власне, та RPM-ка, за допомогою якої ми можемо цей пакет встановлювати швиденько, тобто не треба вже буде на цільових системах, щоб вони здьоргували з PyPI, ну, або з нашого PyPI-репозиторія щось. Воно тупо, ми заливаємо в репозиторій, там клієнти собі стягнули, і тупо сетап, не тупо, а я маю на увазі, просто сетаплять наш пакет. Усією less. Тобто фактично наш пакет встановлений в звичне для операційної системи місце, так як це в нас Python 2.7, то в Python 2.7, як має бути, наше дерево красиво вже встановлене. При встановленні вже не треба буде щось компілювати і так далі, і тому подібне. Документація є, ліцензія є, все класно, все красиво. Ось, власне, і все, що треба знати. Ні, тут не красиво. Значить, йдемо далі. Зараз ми розглянемо ось цей наш спек. Фактично, як він виглядає, ми тупо, ми беремо і просто фактично ми запускаємо ось цю команду. Білдаємо пакет build. На етапі інсталяції ми встановлюємо кудись, а потім його архівуємо CPO, ну, точніше, RPM build архівує CPO, пише наші потрібні якісь речі. Ну, наприклад, наша аплікація може вимагати там рестартнути Apache. То ми вже пишемо в post-install секцію спек файлу. Ну, це вже буде робота, власне, девопса або там білд-інженера. Ви просто кажете йому, що треба зробити. Тут є лінка. Якщо ви цим не користуєтесь, просто поговоріть з девопсом якимось, щоб він сказав, що треба куди вставити, щоб, наприклад, якщо ваша аплікація вимагає рестарту певних сервісів, щоб ви не мучились зі своїм
з цим в своєму Python-коді, він вам просто підкаже, як це в спеці один раз зробити. Ось це така от перевага таких речей, як pip to rpm. Тобто девелопер займається Python-ом, DevOps займається не Python-ом. Так. Це я розповів. А ну, власне, все. Ой, слухайте, ми вклалися рівно в 45 хвилин, ну 43. А, значить, це я розповів, власне, ті проблеми, які виникають при білденні RPM-пакету. Там Леоніди, я там буду теж допомагати йому, хоче вже розповісти, як то робити, але це вже буде повний цикл. Тобто, як зробити так, щоб девелопер... Більшість девелоперів люблять IDE, не люблять оту консоль. Як девелопер в своєму звичному середовищі, в своєму коханому IDE написав код, нажав на кнопочку, згенерилася RPM-ка, кудись побігла, потестилась, якщо все класно, задеплоїлась туди, куди треба. Ось це Леонід буде розповідати. Ну, я також в Івано-Франковську 16 числа. Ставте нам там 7 лайків, бо 100 баксів – це круто. Якраз там буде випити, про що ми це казали. Ну, на що-то хватить, да, 100 баксів. Ну, а в мене питання, ну, в мене невеличка поправка, а девелопери то якраз ідеєшками мало користуються, то програмісти користуються ідеєшками, а то велика різниця. Я хотів запитати так. По спек-файлу. Так. Чи є якась нормальна документація по всім категоріям, які використовуються RPM-білдом? О, тому що, ну, типу, дуже багато проєктів в реальному житті, які не мають девопсів онборд. І це все називається Senior Plus девелопери. Ну, в такому случае я тебе посоветую сразу йти на Red Hat і оттуда смотреть специфікацію спеків. Вот там, на тому, що там все є. Ну так, да. У Вадика десь там писав. Я писав тут десь, але я не пам'ятаю. Розумієте, в чому прикол? Ну, по-перше, RPM все-таки достатньо швидко розвивається. Ну, от реально, дуже швидко. Давайте, ну, по-другий момент є. В RPM є так звані макроси. Та, от, типу, макрос інсталяції, макрос білдення. Ви можете свої власні макроси робити. І іноді документація на Red Hat, я зараз її знайду. Ой, а може ви мені цю от штуку RPM для девелопера, просто питання напишете, я буду відповідати. Бо я щось не можу знайти лінку. Це було питання більше... я ж не для себе прошу. Я поняв, щоб я туди отой список додав. Господи. Коротше, rpm.org, там є велика книга, але ну там я не знаю. Як то сказати? От є сайт rpm.org, але це так званий, ну я б сказав так. Стандартний RPM. Проблема в тому, що, наприклад, RPM для Red Hat, та? І RPM для якогось там Alt Linux, вони вже настільки, ну, російського Alt Linux, вже настільки розійшлись, що, ну, важко сказати, що там от у цій документації буде рішення для вас. Ну, опис всіх можливостей там є. Тут прямо можна скачати RPM Book десь. Величезна книжка, дуже гарно написана. От, але це буде RPM такий от, як то сказати, стандартний RPM. Зрозуміло, що, наприклад, у Федори трошки своє бачення власне RPM-у. Окей, можна я перефразую питання? Так. Ми забули про документацію.
або написані вами кукбуки. Так буде простіше, тому що, ну, уявіть собі, ну, девелоперам насправді буде напряжно читати здоровезну книжку на 600 сторінків для того, щоб... Ну, це глупо. Так. От. Чи є у вас під рукою, ну, типу, щоб зашарити якісь кукбуки з народом? Да? Тобто, якщо такі є. Або, можливо, якісь ваші є інтернал статті або такі штуки, які, ну, типу, які можна виставляти на паблік і пошарити з народом. От. Ну і знову ж таки, ми тут порозуміємо, але в реальному житті найбільше все використовується сервера на Red Hat і на CentOS-ах, якщо брати RPM Base або Source Base. Можна я вставлю свої 5 копійок? Ми можемо їх пошарити всередині компанії в нашому Фейсбуці. Ну. Я спробую щось таке... Так, а хто це запитав? Коротше, пніть мене, я спробую написати пару таких от заміток, та, з опису, ну, по-перше, давайте так, ми зберемось по п'ятницях, в кожного є жінка, чоловік, там, діти, машина, проєкт і так далі, і писати такі от довгі лонгріди теж я не хочу. Я спробую описати, по-перше, як і минулого разу, основні особливості, основні гайди, і будемо і буду дописувати, знаєте, як я б хотів дописувати, вигляд, от, що коли вибрати. От, я от такий от люблю, знаєте, ну, от, чому я тут от написав, що, де я тут написав, та, от, що коли вибрати, щоб ви одразу швидко поняли, що коли краще вибрати. Я спробую описати щодо РПМ подібні речі, коли краще РПМ і які... РПМ-ні кукбуки частіше за все використовуються, і як їх використовувати. Я це спробую якось так описати, щоб недовго і понятно, і основне. Я це спробую зробити. Там собі зараз ноділку поставлю. Там, до речі, треба буде блогпост створювати, можна часткову інформацію туди пушнути. Так там, ну як, я зробив, тут так, прямо мається на увазі ось тут, де я зробив оцей блог, так? Та, типу того. А, ну, так. Пітончик. У мене ще одне запитаннячко, якщо ви вже завершились. Так. Мене цікавить цей PIP2RP, наскільки він саппортить third-party build системи, ну от, наприклад, MOC, да, от мене цікавить. От, бо в нас в клієнта є внутрішня тулза написана, да, яка юзає RPM build, у нас є свої, ми пишемо самі свої спек файли. Це відбувається в закритому середовищі. Тобто створюється моком типу система, і на цю систему внутрішню накатується. От, наскільки RPM to build вміє такі штуки працювати, і як він всередині фактично робить цю всю фігню? Ні, ну так це, тут же такі. Просто початок. Одразу пінайте мене в пошту, щоб я потім. Я може це про це розповім ще пізніше, докладніше. Тепер так, MOC сам по собі це що? Це Python ліба робити тести, якісь абстрактні, так? І це MOC. Центосівський MOC, якийсь це build система, все файлову систему. Це типу як віртуальна файлова віртуальне середовище. О, окей. Значить, я тоді відкриваю цей. І отут прямо є така красива, прикольна віддяшка, якщо це тут. Коротше, підтримую. Дивіться. Я просто лінивий, щоб звідси вкрасти. Ми беремо, робимо штуку. Робимо спек файл. Далі ми його. Ми з ним граємось. Так? Передивляємось changelog і знаходимо явні плюхи. Один раз. А далі, дивіться. Десь я тут буде. Ні. Зараз. Ось, MOC. Тобто воно нормально це підтримує. Я просто не поняв питання, сорі. Все, окей, супер, питання знято. Дякую. Я тоді додам ще це в презентуху. Тільки пніть мене, будь ласка. Ну, знаєте що, ну тут буває таке, що, ну,
Ну, по-перше, непогано було, щоб ці пару док просто зробив, хто вміє, хто в нашому університеті просто зробив окрему лекцію на і 2-3 більш-менш статті, або мої передравуці, щоб тих девопсів ще вчили основам РПМ. І може Debian. Тому що от там, ну я знаю, от вчора там з співробітником витратили 2-3 годинки, там збирали якраз спеку для іншого проєкту, новий продукт. От, якщо ви мене зараз пнете, я просто додам ще в презентуху і додам ще в пост, що МОК підтримується, прекрасно підтримується, ну тобто, після зібраний RPM-пакет нормально тестається в 90% випадків МОКом. Ну, тобто, девелопер пише своє, шаблон уже розроблений, МОК нормально все тестується прекрасно. Сорі, я тут трошки, може, непонятно пояснив. Це від великого розуму і кави не допив. Головне, що я поняв. Я потім як сосок комусь розжую, якщо хтось не зрозумів. Окей, ще, може, якісь питання? Народ, задавайте питання, вам потім з цим гратися в будущем. Ні, ну я просто во франковський положу вже готові скрипти. Я так какие-нибудь машинки їм положу, що вже з якими можна буде гратися. Ну так. То есть с этим вопросом будет легче. Либо могу какую-то гитовую ветку завести, на гитовой ветке все выложить, а тогда я, что я написал. Але якщо ви пообіцяєте нам эти, як там лайки ставити, чи що там буде? Та ладно, лайки, лайки не главное. Там ти что-то говорил про бутылку виски. Ну. Ну, якщо нема питання, то я тоді, мабуть, кажу, що дякую за увагу.